Так, все, перший іспит, поїхали. Перший іспит. Impressive. Офігеть, блін, це круто. Best have a look around. Поїхали. Проходимо повз двері ці. Походимо повз міст. Так, лутаємось, звісно ж, не забуваємо про це. Бля, ось ця здібність просто імба, я не знаю. Ось це швидке переміщення, це імбуха. Я думав, ми зараз впадемо. Так, зараз буде знову файт з цими статуями. Поїхали. Скелі, скільки ти важиш? Та кілограм 20 десь. Я не знаю, 60 з чимось, може 70, я не знаю. Something must be different. Шо, блять? Офігеть. Це просто же. Ось такі лабіринти, це просто імба, я не знаю. І тут нам зараз дадуть пизди. Щось мені відчуття. Є, бачите ось цю полосочку, ось цей бар'єр. Зараз ми його проходимо і нам дають пизди, дивіться. These are never a welcome sight. Як тобі гра? Дуже цікаво. At least I know what to expect this time. Так, спочатку треба малих йобнути. Expelliarmus. Поняв? Або можна і великого ось так. Levioso. Accio. Expelliarmus. Protego. Брод, хочеш? Получай. Стріми по доті були нічого так, але зі стрімами Гаріка взагалі став топовою і-герл Каппа. Дякую. Став ким? Топовою ким? Топовою і-герл? Це хто? Зараз, ану. Дайте я прочитаю повідомлення. Ким я став? Так, використовуємо цю. І-герл. Це емо-герл, типу, чи що? Діжонерет? Я знову ж таки, я можу, звісно, але я, Accio. Але я не впевнений, що це. Я зазвичай в сінглплеєри прям я не дуже граю. Ну, я обіцяв Відьмака, але там немає української локалізації. Я через це не хочу. Там треба саме слухати гру, мені здається. Вийде українська локалізація, підемо грати і в Кіберпанк, і в Відьмака. Поки що вони не вийшли. Знову тут. Seems I ought to explore this archway from both sides. Що? Що? Ага. Розумів. Єбать круто. Тільки як мені керувати цією штукою тут в повітрі, я не розумію трішечки. Типу, з землі треба, да? Просто. Accio. Ой. Давай. І так треба, а тепер проходимо. What did that burst of Юзаємо magic change Accio. on both sides of the archway? І тут йдемо. Something must be different. Бля, мужик, тільки не вставай, я тебе прошу. Тепер тут ми це залишаємо. Тут тепер йдемо сюди. О, блядь, що? Accio. Ладно, нормально. Так, тепер сюди. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. А як мені туди дістатись? Так, давайте зараз. Так, ага, все, зрозумів. Accio.
Ні, це не 31,1, це наше, це особисте. Так, проходимо далі. Тут пробігаємо, і тут ми вже майже виконали перший іспит цих I'll чотирьох never мужиків. get used to these floors. Блін, класні ці. Юбаний рот. Зараз знову будемо хуяритись, да? Та ви заїбали. Expelliarmus. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Protego. Incendio. Confringo. Accio. Да я ж встиг, наче, блять. Leviosa. Та блять, ні. Expelliarmus. Так, я гру звернув, блять. Що? Я змінився на другий робочий стіл. Як це я зробив, блять? Пізда мені. Incendio. Expelliarmus. Accio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Да, блять. Levioso. Та йобаний. А, я живий ще. Нормально. Сука, зараз. Я, коротше, якось змінив робочі столи. Це просто жесть. Покажи сердечко. Нахуй. Expelliarmus. Покажи сердечко. Покажи сердечко. Чорти йобані. Expelliarmus. Покажи сердечко. Confringo. Ой, в рот, хочешь? Получай. Expelliarmus. Покажи сердечко. Accio. Levioso. Покажи сердечко. Покажи сердечко. Accio. Покажи сердечко. Expelliarmus. Levioso. Confringo. Тримайте, тримайте. Я не розумію, ви реально думаєте, Болдур йобаний. Келі, ти на яких налаштуваннях граєш? Середньо-ультра, середній-ультра, десь так. Тримайте сердечки. Переспамити сердечки, я не буду їх показувати. Я не буду їх показувати під час гри, ви що, на приколі? Ну, під час файту саме. І що? Блять, знову ці ребуси йобані. Accio. Тримайте, тримайте Покажи сердечки, тримайте, сердечко. тримайте. Цікава гра, да, дуже цікава. Мені по кайфу в неї грати, я не знаю. Так, зараз дайте я роздоплюсь чат. Тут щось важке. Accio. Now to see what's changed on each side of this archway. Серйозно? Так а навіщо тоді взагалі тут? О, в чому прикол тоді, я не розумію. Окей. Нам все одно треба було сюди просто пройти, правильно? В чому прикол? Revelio. Чекайте, чому ми не повинні були сюди повертатись? Ми наче звідси прийшли. Стоп. Бля, чат. Там щось приземлилось важке. Ось сюди щось дуже важке приземлилось. Мені здається. Зараз буде якийсь босфайт. А, знову ці ботики. Don't like the look of this. Incendio. Confringo. Expelliarmus. А чо? Confringo. Expelliarmus. Levioso. Accio. Confringo. Ізі. Метро 2033 від українських розробників буде? Не знаю. Єбаний рот! Так, секундочку, тут щось.
Incendio. Confringo. Expelliarmus. Expelliarmus. Єбать! Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Protego. А, треба ховати за ці стовбури. Expelliarmus. Confringo. Та йди нахуй. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. У мене немає хілу, чат, він закінчився. У мене хілу не залишилось. Коротше, ці бочки треба використовувати лише для того, щоб збивати йому каст. А, зараз дали хіл, да? Блять, був хіл, я не побачив, вибачте, я єбанат. Це ми пройшли. Зараз буде босфайт. Мені не подобається резоль на трійці. Expelliarmus. Expelliarmus. Incendio. Блять. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Expelliarmus. Confringo. Нормально. Expelliarmus. Confringo. Що? Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Confringo. Щось ці... А, я зрозумів, я єбанутий, я зрозумів. Все, я зрозумів, чат. Expelliarmus. Я тільки зараз це зрозумів, зараз. Тільки зараз зрозумів, що означають кольори жовтий і фіолетовий. Жовтий по фіолету, тільки за... Protego. Expelliarmus. Confringo. Expelliarmus. Дивіться, Levioso. ось що треба було робити, я єбанутий. Confringo. Треба було жовтий і фіолетовий, це кольори, які означають, що я можу йому інтераптити, типу, цей каст. Я тупанув. Вау. Чекайте, тут же Василіск, ні? Це ж кімната з Василіском, чат. Голова інша, все, зрозумів. Поїхали. А, Нептун, все, я зрозумів. Тобто мені тут здалося, що це Нептун. Дуже схоже, ні? Що він зробив? Ти вже подивився фільми чи як? Ні, я не дивився фільми. О, знову спогади, давайте дивитись.
Цей чел, я так розумію, це була його улюблена учениця. Він її багато чому вчив, але вона вже вирішила, що вона його йобне. Угу. What is it? My father isn't getting better. Угу. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. Ага, вони загинули. He doesn't need Тобто, pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for тобто your батько father загинув? already. It's not enough. Чи що? I want to take away his pain. Ага, батько хворіє, а брат загинув, чи що? It Брат is загинув, tempting, скоріш за I все. know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. Батько захворів, а брат загинув. Emotion is a potent force unto itself. А зараз він намагається її Even the ну, most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably пояснити їй, що типу те, що вона хоче зробити, це типу під забороною. Це не можна робити. Що вона не може типу трансфігурувати, я так розумію, людей. Типу це заборонено. І вона вже щось хоче, вона вже все, їй вже похуй на діда, вона вже все. В неї вже клепки немає, все, її ніхто не стримає, все. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Ого, вона вже підросла така. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Вона стала Tell us професором about по your захисту travels. від темних мистецтв. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Ага, я зрозумів. Боже, я зрозумів. То, коротше, вона зараз покаже свої дослідження. Все, я зрозумів. Вона зараз покаже свої дослідження, які вона зробила. Вона на очах у професорів вилікує свого батька від усіх недугів. Потім щось станеться, і буде пізда. І буде пізда. Піздарєз почнеться. Вона вб'є всіх, вони вб'ють її, і ну все, піздарєз почнеться повний. Так. Або він помре, дід. Так? Або батько. Батько помре, так. Батько помре. Чи батько перетвориться в вовкулаку. Чи в якусь амьобу. Щось з цього, ми не знаємо. Блін, красиво. Як, ну, тупо Київ. Київ так само виглядає. Я вже бачу, де в нас будуть інші ці. Ось тут в нас буде ще один іспит. Ось тут в нас буде ще один іспит. І десь... Хуй знає де ще. Ну що ти, поц, вже підняв Хафлпафу з колін, майже. I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? Так, я I вже have, закінчив. Professor Rookwood. Боже, що за питання? Have I seen you before? I've seen you before. Це типу зроблено для тих, хто не вміє читати і неважно слідкує за сюжетом? We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Окей, тобто ці Once you have артефакти them я all, збираю для цього, we will щоб tell потім в you what to do майбутньому with я them. зміг завершити Very ось well. всі ці іспити. Тобто використовувати їх я поки що ніяк не можу. About the next trial. А тепер я хочу Before you дізнатися про proceed, наступний I іспит. would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Я не Gringotts. здивуюсь, якщо ми будемо тією людиною, яка помістить туди Василіска. І саме ми були тими, хто її туди посадив. Я не здивуюся, якщо чесно. Якщо ми зараз по сайт-квесту будемо проходити, і там будемо ми. Ми станемо тими, хто, типу, там врятує цього Василиска або ще щось. The name Rookwood. Do you think... That there's a connection to Victor? Perhaps. But we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive.
Before the witch from the last pensive, Isadora, Який became стрімак Hogwarts часу? Чому? professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Так, звісно. Не буду забувати про before you навчання. go- Ну давайте поспілкуємось з ним. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Що? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able Який to use самовпевнений. them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Думаю, професор Фі захоче дружити. До речі, це непогана здогадка. Це непогана здогадка, ось без жартів. Можливо, він дійсно захоче це зробити. Настала весна. Заспівали сови, тикви виросли. І Хогвартс починає новий навчальний рік. Ось так от, блядь, я теж книжки вмію писати. Read mail, а ну, що в нас тут? Два нових цих повідомлення. Професор Шарп, you need to learn the pulse. The banishing charm useful for pushing objects or advises away. Complete the required task or meet me in class. Окей, цьому ми навчимось. It's time you learned Glacius. The freezing... Поїхали, нам тут є що вивчити зараз. Чекайте, там ще якісь повідомлення є. А, я це все не читав? Окей, він теж хоче нас навчити. Так, тут нас просять про сайт-квест, щоб виконаємо і дадуть гроші. Тут мене можуть навчити Вінгардіум Левіоса. І це використовують для того, щоб об'єкти літали на короткий проміжок. Типу. Чекайте, а Вінгардіум Левіоса це, типу, покращений просто Левіоса, чи що? Боже, скільки. Ну, ці всі повідомлення ми наче читали, і ми вже виконали це. I'm happy to report you that my sister Helen survived that sudden attack in Azkaban. She said that she does not hold a grudge against Anne, as terrible as the violence was. After seeing the condition in Azkaban, I knew Helen said it no wonder. Окей, тут яка історія? Хелен не тримає зла на Анну, яка її йобнула тоді, пам'ятаєте? Це та, котра поїхала дахом. Вона не тримає на неї зла. Типу, все окей, вона розуміє, що, типу, Анна, скоріш за все, вже поїхала дахом, і, типу, для неї, ну, вона, коротше, нормально це сприйняла. І вони зрозуміли, що Джек Доус, той чувак, який загинув, який пішов мандрувати, і йому голову, блядь, хтось зніс. Що він допоможе міністру і всім міністерствам, я так розумію, цим і Хелен, в розгляді цієї справи, і, можливо, Анну зможуть випустити щось таке. Come and see me, I've discovered something. Так, це ми читали. Come and see me as soon as you can. I return from... Ага, це зрозуміло. Коротше, спочатку мені приходять письма, повідомлення від них, а потім, я так розумію, воно оновлюють. Так, це воно, це те, що я хотів. Поїхали. Це ми зараз тваринок будемо розводити. Йобаний рот. Поїхали. Йобаний рот, чат. Це воно. Це воно, я так довго цього хотів. Скевіч після, що навіть не магал, а мало чарівник. Ну блін, ну обісрався я знову. Ну малоросик я, ну що? Тепер ви будете мене малочарівником називати, а не малоросиком, да? Так довго хотів трахнути. Що ти пишеш, драде? Йо-майо, я не можу, це просто жестяк якийсь. Друже, що ти за ось нісенітницю не верзеш ось це взагалі в чаті? О, секундочку, тут треба, до речі, цей. Incendio. Так, тепер нам треба... С2. С4. Так, С1, а С3. С1, а С3. Revelio. Покажи сердечко. Чекайте, чи навпаки? Чекайте секунду. Тримай сердечко. Challenge unlocked. Solve Hogwarts Secrets. Погнали. Що тут? Блін, тут щось цікаве. Давайте спустимось, подивимось, що тут. О, це треба буде потім дослідити ці. Так, а ми ж можемо тепешнитись. Навіщо я взагалі... Я клоун?
Це зрозуміло, що я клоун. Не відповідаєте. Це риторичне питання. Це риторичне питання, не відповідаєте. Це риторичне питання. Блін, я ось цього всю гру чекав. Я ось цього всю гру чекав. Everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none Блін, of це these Дудушка. creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast. Так, зараз нам буде розказувати про основи, як досліджувати, як піклуватися про тваринок. Yes, Professor Howen. Hello. Hello, I'm Poppy. Ну, коротше, да, Хафлпафовці дивні дуже. Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. Будь The уважніше. tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. Це якась відсилка до того, що він може нормально відлизати, чи що? You can practice on Gerald. Just keep an eye on Вдов би his Попі? tongue. Ні. Їй 10 років, ти що, на приколі? Мене посадили. You can use my brush. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. А як be I like gentle? to think it enriches his experience. Tap and then hover. Блять. Давай подивіться на це, я That's lovely. I'm sure he feels much better. I think he подивіться. might be hungry. Would you mind giving him some beast feed? Боже, це What do you що? suppose the pellets taste like to Gerald? Pudding, I like to think. Українських субтитрів немає? Ні, немає, на жаль. Якби були українські субтитри, ми б з ними грали. Блін, класно, я їх, до речі, не бачив ще. Я в тіктоках і так далі, я не бачив цих тваринок. Oh, couple of knees or whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. А, він намагається їх притамити, але вони його нахуй шлють. Да ти ботик, все, звали. Зараз я буду. What are you doing? Tus peculiar Poppy. Worries about a worthless little rodent. Боже, яка Her потвора. name is Persephone. Her name is Persephone. Слізерін лайно, Слізерін лайно. Рейвенклоу теж. Хафлпаф рулить. Подивіться на цих потвор. А ми хафлпафовці, ми такого не робимо. Let's go. Все, з'їбались. Я дивився першу частину фільму «Фантастичні тварини». Першу частину дивився. А Рейвенкло? Ну тут був зараз Рейвенкло і був цей. Her measles really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Слізерін топче ногами пуфендойців. Смокчи ти хуй, пуфендойці — це російський переклад. Я хафлпафовець, а не пуфендоєць. Ось я, йому по кайфу зі мною. І що тепер? Що це мені дає? Що я можу тепер зробити? Він зі мною піде кудись? Наче ні, він наче не хоче цього. Ну ладно, давай. Зараз нам може розкажуть. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for. Ага, тобто вони нам якісь можуть виготовляти нам якісь продукти. Ну, мається на увазі, як це правильно сказати, господи. Давати нам, коротше, нові продукти якісь, які тільки з цих тваринок можна добувати. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The ministry, perhaps? An optimistic А коли мені дадуть ось змогу там свій дім зробити, ось це? Щоб в мене дім, своя територія була, де це? В кліпах дуже багато геймплею було саме про це. Я не думав, що мене закриють в маленькій кімнаті. Be on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. Вона буде... Over here. О. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert.
I certainly hope that's a good thing. Я розумію, що це кімната на виклик, але я думаю, що я можна буде там з цілим домом так робити. Something or someone is a welcome surprise. At least that's what we decided it meant. I couldn't stand there and watch Так, мені здається, ця дівчинка на нас запала, але їй 12 десь, а нам десь 16. Мені здається, не можна. There's someone I'd like you to meet in the forest. Oh. Sounds intriguing. Very well. Lead the way. Показуй шлях. I would. Давай. Go with Poppy. I wouldn't take just anyone. Poppy, а в тебе є... ось це. А, я не можу літати тут, окей. Як гарно. Блін, я йду з дівчинкою на пікнік, дивіться. Каже, стій позаду. Це я, якщо, звісно, зараз, якщо ти не зрозумів. Да ладно! Ой-ой-ой-ой, що зараз буде? Please meet Highwing. Висококрил. Isn't she just magnificent? Бля, він класно виглядає. Go on, introduce yourself to her. But be careful. Тоха, дякую за підписку. You must always show hippogriffs the proper courtesy Подивіться. before you approach them. Подивіться на це. Ти, Попі і Гриф... Да не буде в нас тройнячка ніякого, да заспокойтесь. Ніхуя собі. Я перед професорами так не... Ого! I knew it. I don't think I've ever seen a hippogriff take to someone this quickly. You can feed and brush her if you'd like. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. Бля, це круто, я не знаю. Мені прям дуже подобається. Що, я можу політати на ньому? Ну, будь ласка. Та ну ні! Що? В чому прикол? Я хочу на ньому політати. What did you think of Нахуй він Highwing? тварин вінними пробками годує, вибачте. She was a I brilliant. thought she was brilliant. How exactly did you and Highwing cross paths? It's a longer story, but I rescued her. Питає, from як вона poachers взагалі a few years зустрілася back. з цією тваринкою? Her to З safety and, she was fine висококрилом. until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. Магічна швабра — це для дівчинки з Угандонди? Можливо. Rely on the ministry to help. Висококрил це Poachers' був. influence is Цей грифон growing. був висококрилий. I see them every day in the village, lingering, talking to people. They're up to something. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. What they're doing. Я правильно розумію, що ось ця сюжетна гілка зараз... Погнали. Я правильно розумію, що ось ця зараз гілка сюжетна з нею нас приведе до того, що ми зможемо на цьому гіпогрифі літати, чи ні? Ну і що мені дає? Ось я можу доглядати за тваринками. Що це мені дає? Я не розумію. Ну ніхуя. Ну ось що, я їх погодував. І що, блядь? Я не можу літати на них, в мене немає домівки, де я можу їх... Ну коротше, якась дивна фігня. О! А Лохомора зараз нас навчать, чат. Поїхали. Зараз будемо тупо все відкривати. Я зараз буду все вкрадати. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker. Caretaker — це хто? Чат. Це типу цей дворецький чи що? Слуга, да? Якийсь такий дивний типочок. Watch what happens when that light changes from day to night. Охуєнно, я тупо стояв з ним там весь день і чекав, да, поки день на ніч змін. Це окей. А Лохомора відкриває спіднички? Так. І що? Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Ooh, odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed, which, incidentally, can only be done at night. Окей. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade.
Someone Дякую, seems дякую, дякую, trying дякую, to Чич, дякую. torment me. You see, that day in Hogsmeade, Драг I turned a говорить, corner так тут and came взагалі face to face трахатися with не a можна. boggart, Нащо ми тут сидимо тоді? which takes the Тоха, гра класна. Ну, типу, я не знаю, чи в тебе потягне комп. Якщо потягне, можеш придбати. Якщо тобі подобається Гаррі Поттер, тобі взагалі зайде на 10 з 10. Посидіти, почилити вечорами, ти навіть можеш з дівчиною зі своєю посидіти. Ну, я думаю, їй буде цікаво дивитись. Ну, реально така кайфова гра. Просто відпочити, посидіти. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel. Дуже тяжкий діалог, я майже нічого не розумію з цього. It is my hope that Сподіваюсь, they що will в результаті slip up хоч and щось reveal зрозумію. themselves as the statues disappear. That Тут is якась why ситуація зі you will статуями. be removing the statues. Why me? А я повинен ці статуї прибирати. Вони звідкиля з'явились, щось тут роблять. Коротше, дивна фігня. Коротше, він на мене хоче спіхнути свою роботу, я зрозумів. Бо він повинен займатися цією роботою, але йому впадло, і тому він намагається її спихнути на мене і скористуватися моєю добротою. Ну да. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start Типу, simply наче by ці статуї на нього погано впливають, і він не може їх прибирати, щось таке. Типу, в нього фамілія Мун, це якось його фамілією пов'язано з прізвищем. Коротше, дивно. Так, що мені з цього, якщо я йому допоможу? Why would I do this? Seems all risk Да. and no reward. Виглядає ризиковано і без нагороди. There's very little risk, and there is, in fact, a reward. I will teach you a particularly useful spell. Ну, коротше, він мене навчить Алохоморі, якщо я допоможу йому. Так, а спелу навчити, алло. Якого хуя? А, все нормально. І зараз будемо кастувати Алохомора. Можна unlock просто, да? Alohomora. Алохомора. Шо, блядь? Use. Пізда, це до завтра, блядь. Так, зараз дайте я розберусь, що це таке, перекладу. Використовуйте, щоб перемістити іскри та обертати циферблати, доки не активуються обидві відповідні шестерні. Це як в Скайрімі. Це як походу в Скайрімі, зараз. Зараз все зроблю, я зрозумів. Та я зрозумів. Ага. Ботики, що там, питання є по скілу? Голова, нахуй, голова. Просто голова, нахуй. Просто голова, блядь. Що, я знову проїбався по цьому, по балах канала? Та похуй, ті, хто поставив більше 4 хвилин, це хейтери. Вони отримали по заслугах зараз. Ібо ніхуй ставити проти капітана Романа. Ізі. Які уйобічні окуляри. Чилвахою тупо. Ха.
Людинка питає. Якщо так, то скажи, щоб заходили равлик, сквіч, нижнє підкреслення. О, я цю маску хочу. Дивіться, як вона круто виглядає. Чому він наверх пішов? Дурень. Блять, ти дурак? І що робити? Ну ось чел тупо завис. Ти їб... Сука, кончений, блять. Revelio. Куди ти повертаєшся, сука? Revelio. Я його рот їбав. Ти єбана ти сука. Ти тупа гнида, чи що? Та я тебе... Боудур йобаний. Revelio. Not at the moment, no. Розмовляйте, дівчатка, я тут так. Блять. Розмовляйте, дівчатка, я тут так. Просто прогулятись. Блять. Accio. Блять. Да куди ти стріляєш, сука? Revelio. Мені пизда. Я звідси не вийду, блять. Та, блять, сука, я буду тут тепер жити. Та куди ти стріляєш? Я не знаю, як воно не. Revelio. Hello, Mr. Moon. I have the moon Ці to ask очі you я to не collect. можу. Oh, goodness! You're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Of course, I first suspected Peeves. He drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Oxmead, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. Я не хочу йому допомагати, пішов нахуй. I'll see what I can do, but I'm fairly busy. I can't promise anything. Understood, but I hope you will find the time. In case it matters, I do have something to offer in exchange. Коротше, він хоче, щоб я йому далі продовжив допомагати з цими Now, remember, штуками, але мені стелс-місії ось ці взагалі не подобаються. Вони супер хуйові, вони дуже погано зроблені. Мені не подобається. Типу, тут продовження цієї ось цих квестів, але я їбав це.